Przepraszam bardzo, kończę. Niech żyje wolna Ukraina. Wolna Ukraina. Niech żyje Ukraina. Niech żyje wolna Polska. Niech żyje. Niech żyje braterstwo polsko-ukraińskie. Niech żyje. I na pochybel bandyckim najeźdźcom. Na pochybel. Wolna, wolna Ukraina. Bardzo dziękujemy Polsce, że może nas przytulić i dać dach nad głową, wyciągnąć pomocną dłoń. Tak jak наші чоловіки пішли боронити Україну, жінки їдуть в машинах по 10 людей і поляки приймають прикордонники. Такого ніколи не було, коли я переїхала через кордон. Мені дали їсти, хоча я мала, бо я встигла ще зібрати хоч дещо. Я в перший день зразу поїхала. Хотіла би повідати, що в самоходах, в яких може сидіти 4 особи, було около 10 осіб. І пограничники з самим шацунком до стражі граничної на то не зважали і припущали людей. І на границі мав можливість з'їсти теплий посівок. Хоч і мав ліцені, була дуже застресована. Мексичні зараз са на Україні і бронюв наш край, але кобіти, діти виїхали з страхом перед війною.